А чи замислювались ви, що така пагубна звичка, як паління, шкідлива не лише для здоров'я самого курця і його оточуючих, а й навіть для життя? А про те, що неправильні дії при виявленні вибухонебезпечного предмета в кращому випадку залишають постраждалого інвалідом? Чи може з настанням прохолодної погоди порушення правил при користуванні пічним опаленням загрожує попелищем? Телепередача миколаївських вогнеборців на варті служба 101 навчить та підскаже, як не наражати себе та оточуючих на небезпеку та як вберегти своє життя при нестандартних ситуаціях. В ефірі на варті служба 101. Мене звати Артем Вагін. Починаємо. 28 жовтня на пожежах в житлі загинуло двоє мешканців Миколаївщини. Рятувальники ліквідували пожежі автомобілю та гаражу. Піротехніки знищили 9 вибухонебезпечних предметів. Рятувальники ліквідували пожежу у цеху. В 28 жовтня внаслідок пожежі в житлі загинуло двоє жителів нашого краю. Трагічні випадки сталися в Миколаєві та в селищі міського типу Доманівка. 28 жовтня о 21:16 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу приватного житлового будинку на вулиці 7 Слобідській у Заводському районі Миколаєва. За вказаною адресою прибули два відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Стало відомо, що вогонь охопив покрівлю, перекриття та побутові речі всередині будівлі. У ході оперативної розвідки біля вхідних дверей вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка – 1972 року народження. О 21:42 пожежу площею 60 квадратних метрів локалізували, о 22:25 ліквідували. Від ДСНС працювали 3 одиниці техніки, 13 осіб. Ймовірна причина – коротке замикання електропроводки. Другий смертельний випадок трапився на вулиці Свободи у селищі Доманівка. Як стало відомо рятувальникам, під час задимлення в квартирі, яке за попередніми даними спричинило коротке замикання електромережі, загинув чоловік 1972 року народження. Підрозділи ДСНС на місце не залучались. В обох випадках обставини з'ясовують співробітники правоохоронних органів. 3 листопада о 6:22 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на одному із промислових об'єктів по вулиці Старофортечній Інгульського району міста Миколаєва. Горіння швидко ліквідували, постраждалих, на щастя, немає. На виклик направили два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергову зміну оперативно-координаційного центру. По прибуттю з'ясовано, що пожежа виникла в цеху, де відбувається сушіння трансформаторів. О 7:15 пожежу на площі 20 квадратних метрів локалізовано та о 7:30 повністю ліквідовано. Причина пожежі встановлюється. Від ДСНС на місці працювало 3 одиниці техніки та 12 осіб. За межами міста Нова Одеса на ходу загорілася вазівка. В Первомайську на частній території спалахнув гараж з припаркованою в ньому автівкою. Одна за одною події сталися в останній день жовтня. Докладніше дивіться далі. О 9:45 до служби порятунку надійшло повідомлення про займання автівки ВАЗ-2106 на об'їзній дорозі біля міста Нова Одеса. Володар транспортного засобу, чоловік 1992 року народження, сповістив, що під час руху з-під капота почав виринати дим. До місця направлено черговий караул 21-ї державної пожежно-рятувальної частини. Професійними діями вогнеборців вдалося приборкати горіння та ліквідувати його на площі 2 квадратні метри, врятувавши від повного знищення автомобіль. Повідомлення про займання гаражу та автомобіля ВАЗ-2107, що знаходився всередині, до оперативно-диспетчерської служби надійшло об 11:39. Подія трапилася на території приватного домоволодіння по вулиці Рєпіна у місті Первомайськ. Вогнеборці 23-ї державної пожежно-рятувальної частини, які прибули на виклик, ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів, не допустивши перекидання полум'я на житловий будинок, та врятували від повного знищення гараж. Всього від ДСНС працювали 11 осіб та 3 одиниці техніки. Також на місці працювали співробітники поліції. Спочатку порушив правила пожежної безпеки при експлуатації печі, а потім ледь не втратив свідомість. У Вознесенську рятувальники вивели на свіже повітря чоловіка, який самотужки намагався загасити пожежу в господарчій будівлі.
29 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у провулку Родищева у місті Вознесенськ. До місця направлено вогнеборців 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю встановлено, що сталася пожежа всередині господарчої будівлі, яку самостійно намагався загасити чоловік 1962 року народження. Рятувальники вивели його на свіже повітря та приступили до гасіння. О 21:29 пожежу локалізовано та о 21:42 ліквідовано на площі 20 метрів квадратних. Ймовірною причиною виникнення стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Від ДСНС залучалось 6 осіб та 2 одиниці техніки. Всього з початку року на території Миколаївської області зареєстровано 2454 пожежі, з них 826 пожеж у житлі. Внаслідок цього загинуло 48 осіб. Основною причиною загорань і, як наслідок, загибелі людей є необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів, а ще рідше – печей. Перевантаження електромережі, використання несертифікованих та саморобних приладів обігріву, несправні печі та димарі, паління у ліжку та навіть залишена без нагляду свічка можуть стати приводом для свавілля вогняної стихії. Головне управління ДСНС України в Миколаївській області закликає жителів та гостей нашого краю. Шановні громадяни, дбайте про належний протипожежний стан власних помешкань, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Дотримання елементарних правил пожежної безпеки збереже життя та майно від вогню. У разі екстреної ситуації звертайтесь за номером служби порятунку 101. Протягом минулого тижня рятувальники Миколаївщини ліквідували 17 пожеж у житловому секторі. Наші оселі становлять велику пожежну небезпеку. Значна кількість горючих матеріалів та різноманітні електроприлади формують значне горюче навантаження і створюють умови для швидкого поширення полум'я. Запам'ятайте, майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід обов'язково обговорити в сім'ї не тільки заходи щодо запобігання пожежі, а й порядок дій у разі її виникнення. Рятувальники Миколаївщини з урахуванням карантинних обмежень проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням, акцентуючи увагу на необхідності дотримання правил пожежної безпеки в оселях. Але, незважаючи на рекомендації фахівців ДСНС, громадяни нерідко стають винуватцями вогневих випадків. В рамках інформаційно-просвітницької кампанії, спрямованої на недопущення виникнення пожеж у житловому секторі, а також травмування та загибелі людей на пожежах, рятувальники Миколаївщини провели рейди та поспілкувалися із жителями області. Такі заходи пройшли в кожному районі міста та області. Під час заходів рейдовики спілкувались із дорослими та малими домочадцями про дотримання правил пожежної безпеки, особливо в опалювальний період. Довели до відома статистику пожеж. Розповіли про їх наслідки, особливу увагу звернули на випадки загибелі людей. Під час профілактичних бесід надзвичайники вручили краянам інформаційні листівки, як нагадування про те, що необхідно дбати про власну безпеку та бути відповідальними. Головне управління ДСНС України у Миколаївській області звертається до мешканців області з проханням в осінньо-зимовий період дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки та обігрівати домівки безпечно. 2 листопада групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення знищено шляхом контрольованого підриву 9 вибухонебезпечних предметів. Небезпечну знахідку, а саме ручну гранату F1 цього ж дня в річці Інгул на території села Мішково-Погорілове Вітовського району виявив місцевий мешканець. У свою чергу, під час проведення земляних робіт на проспекті Героїв України у центральному районі міста Миколаєва виявлено 5 артилерійських снарядів. По прибуттю до місця під час обстеження території піротехнічним розрахунком додатково виявлено 3 артснаряди – калібри боєприпасів 45, 76, 100 та 122. 2 міліметри. Шановні громадяни, будьте обачні та обережні. У будь-якому разі при виявленні вибухонебезпечного предмета або предметів підозрілого характеру лише безумовне виконання заходів безпеки є гарантом того, що не станеться випадку каліцтва чи загибелі.
Головне управління ДСНС України у Миколаївській області попереджає та надає рекомендації. Не намагайтеся знищити боєприпаси самостійно. Не торкайтеся боєприпасів. Не намагайтеся їх розібрати, не витягайте їх із землі. У разі виявлення огородіть місце знахідки. Не допускайте сторонніх осіб до приїзду рятувальників чи поліції. Попередьте усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку. Пам'ятайте, правильні дії допоможуть рятувати вам життя. Третього листопада на базі аварійно-рятувального загону спецпризначення головного управління ДСНС області відбулась урочиста передача трьох одиниць спеціальних аварійно-рятувальних машин легкого типу «Сарм-Л» підпорядкованим пожежно-рятувальним підрозділам, отриманим від ДСНС України. Заступник начальника головного управління Михайло Гриб вручив ключі від новеньких машин на базі шасі Ford Ranger керівникам підрозділів Миколаївського району, це 19-та державна пожежно-рятувальна частина у селі Весняне, Баштанського району, це 7-ма державна пожежно-рятувальна частина у місті Баштанка, та міста Южноукраїнськ, це 25-та державна пожежно-рятувальна частина. Цей транспорт – нова можливість надавати оперативну допомогу людям, які потрапили в ДТП. Автомобілі вміщують необхідні інструменти для порятунку людських життів, акумуляторно-електричне та гідравлічне аварійно-рятувальне обладнання, первинні засоби пожежогасіння, системи стабілізації пошкоджених транспортних засобів, аварійно-рятувальні засоби навігації та оповіщення, освітлювальні установки, аварійно-сигнальні ліхтарі, допоміжне обладнання, медичні укладки. Все це тепер до послуг рятувальників Миколаївщини. Після церемонії техніка направлена до підрозділів, де буде використовуватись за призначенням. З метою запобігання поширення коронавірусної інфекції рятувальники систематично здійснюють протиепідемічні заходи в місцях масового перебування людей. Профілактичні заходи відбулись на вулиці Набережній енергетиків, Молодіжній, енергобудівників, Дружби народів у місті Южноукраїнськ. Це під'їзди та двори житлових будинків. У будівлі та на території Арбузинської об'єднаної територіальної громади, центральній алеї в селищі Арбузинка та на базі дошкільного навчального закладу «Ромашка» в селищі Єланець. Шановні громадяни, під час карантинних заходів дотримуйтесь елементарних рекомендацій відповідних відомств. Кожному з нас необхідно берегти своє здоров'я, адже після пандемії буде ще більше роботи. Бережіть один одного та не хворійте. Уникайте неправдивої та недостовірної інформації. Відвідуйте та читайте тільки офіційні сайти та сторінки МОЗ, ОДА та ДСНС. Піклуйтеся одне про одного. Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст. Щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки. Більше інформації за посиланнями на екрані на наш сайт, канал YouTube та на сторінки у соцмережі Facebook, Twitter та Instagram. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. З вами була телепередача «На варті» служба 101. Бережіть себе. Зустрінемось за тиждень.